На Чернігівщині у ДТП загинули дві людини. Аварія сталася у селі Роїще Чернігівського району 24 травня. Водій легковика ВАЗ-21099 не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався у дерево. В результаті зіткнення 28-річний керманич автівки та його 26-річна дружина загинули на місці пригоди. Рятувальники, що прибули за викликом, за допомогою спецінструменту витягнули з понівеченого легковика тіла обох загиблих. Наразі причину та обставини ДТП встановлює слідство, повідомляє прес-служба управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області.